Що ж, відлунав гімн України, і одразу до стартових складів розпочинаємо із гостей. 39-й Євген Опанасенко, 95-й Юрій, 96-й. Зараз стартовий склад київського «Динамо», номер 71 Денис Бойко, 29-й Віталій Буяльський, номер 30 дебют Артем Шабан. Давайте ще раз подивимося, переслідував і навіть випереджав, мені випереджав, так. Ну, як на мене, це дійсно помилка Дениса. Сюрпризи. Бачите, давайте подивимося. Хочете, не хочете, бачите. Динамо стандарт для Динамо і навіс у центр штрафного майданчику Лунін. Ну, чудово зіграв як нападаючий. Мораєш. Мораєш, да, і Лунін. Чомусь хтось. Непогана атака Циганков може бути. Може пробивати Віктор Циганков, віддає передачу вздовж лінії. Можливо, це подібна атака, як була минулого разу, але тоді не віддав Мораєш. А тут, бачите, Циганков витримав, віддав непогано. Так, Лунін. Да, Лунін досить вдало він виконує. От, високий навіс, удар! Да, оце з Юрі. Давайте подивимося. Да, Мораєш, бачите, не встиг. Минулий раз, я пам'ятаєте, коли якось Циганков, мені здається, вони один на стандартах, один проти одного грає. Зоря контратакує. Чомусь не б'є Зоря, ось абсолютно перший удар над поперечкою. Зоря, вона абсолютно майже не використовує довгі передачі. Вони намагаються за рахунок коротких середніх передач і, бачите, досить непогано атакують. Так, і от вперше до формули так швидкості Зоря підключає ще й удар. Мораєс вже у штрафному майданчику, можна пробивати удар Мораєса. Давайте подивимось. Мені здається, рикошет був від захисника, але як здорово Піварич набирав хід. Знаєте, я думаю. Гостем про футболу сьогодні буде Олександр Караваєв, який зараз на полі. Продовжується вже навала від київського «Динамо». Продовжує володіти м'ячем, віддає у центр. З такої позиції можна і пробивати. Пішов удар знову над поперечкою. Давайте подивимося. Ну, 4-3 удари. Майже єдине, що на якість гри. Оце не можна робити. 3-1. Це шанс. Караваєв дотик віддає. Ну тут ні. Хоча все ж таки м'яч залишається. Ударом завершується ця. Та не так вибивати чи віддавати. От Шабанову просто не вдалося. Прошується ударом Артем Шабанов. Дивіться знову. І це вже не перший раз. Да? Бачите, як Луні чітко м'яч вводить в гру. Віддати так, нові. Просто в ніжки на Громова. Це Громова дуже небезпечна атака. Дуже небезпечна. Фаупалас пробиває під удар. І все ж таки це завершується взяттям воріт. Зоря забиває Харатін. Ну, вихованець київського «Динамо». Деякий вів цей м'яч, ну всі зіграли добре. І остання передача, давайте. Так, Олександр Караваєв. Караваєв, да, і бачите, лицем був молодець цей Фаопала, що він не почав трогати м'яч. Так. Бачите, давайте, і лицем був Харатін. Ну, здорово, на виконання. Так, на п'ятій точці там їздив Буяльський. Зразкова контратака була. Зразкова командна контратака. Так, ну, я вам скажу, що Дніпро свого часу стільки натерпівся. Циганков, котовий знову на ближню стійку. 100% погоджуюсь, що, а стандарти у Циганкова, ці передачі не пішли. Можливо, зараз віддає передачу, от вони не пішли. Передачі. Вербіч, дебютний гол. Ну, бачите, так, да, непогана передача. Давайте після заміни. Давайте подивимося. Да, дійсно, загубили Вербича, ми бачимо, Сваток загубив Вербича. Сваток Лунін ніяк не міг вийти абсолютно, і ну, Сваток загубив Вербича в цьому випадку. Так, от такий забитий м'яч київського «Динамо» після передачі, ну, Циганкова на голову. Досить швидко, да, зрівняли рахунок. Ну, як на мене, футболісти «Зорі» десь трошки дали, знаєте, відчути впевненість. Дуже притиснулись до своїх ворот. «Зорі», бачите, ну, чудовий м'яч забив. Толі Абдулла, нагадаю, оце цього матча. Ось проходить передача Фаопала, його швидкість. Хачеріді широким кроком переслідує Фаопала. Як розгайдав Євгена Хачеріді, дочекався партнера, не було удара. От зараз може бути удар! Гол! Один, знову це, ну, показова контратака з Луганської «Зорі». Ми бачите, от що таке зберегти м'яч? От ми почалися. Ну, давайте подивимося. Це от ця, бачите, Фаопала, ну, він здорово розібрався, бачите, з Хачеріді. Дивіться, то це Громов, да, і Юрій, бачите. Так, на лінії перебував, ну, да, Томаш, хоча ворот, там Кінжора. Так, як довго так набігав Артем Громов, все намагався зробити вдох, так і не думаю, що віддавав передачу Громов. Я думаю, що бив. Але, так, знаєте, само думаю, що кажуть, класний удар.
Даремно не пропаде, так і вийшло. Майже так. Давайся, дивіться, от Денис вийшов. Ну, намагався закривати, я так розумію, ще й ближній кут і збойка. Так, він скоротив відстань цих футболістів, таких як... Так, зіграв, знову перехоплення Юрій з м'ячем, Фоуполайз продовжує цю атаку, віддає передачу Артем Громов! Бачите, Фоуполай, який володіє дуже хорошою швидкістю, той же Юрій, той же Громов, і проки не справляються, особливо в другому таймі захист Зорі. Тобто, вибачте, захист Динамо. Гармаш знову починає отак кружляти біля штрафного майданчика. Мурай залишає на Циганкова. 2-2. Циганков 2-2. 2-2. Це ми бачимо матч сьогодні. Особливо другий тайм. Перший тайм гойдалки були, а зараз... А зараз без гойдалок сьогодні вже гол плюс пас. Ну, він самий результативний футболіст. Давайте подивимося. Бачите, Мураєш віддав і не встиг прикрити. Бачите, от... І Циганков наразі найкращий, стає найкращим бомбардиром Динамо. У нього 9-й забитий м'яч. Ну, слухайте, він тут це зрозуміло. І в цій от весняній частині тільки і Циганков, здається, і забиває голи. А яку Циганков забив? О. Трошки більше, ніж 2 хвилини зіграти. Циганков навіс удар! Фантастика! 3-2! Фантастика! Це просто фантастика. От вам і Кіндзьора. Сьогодні Віктор. Давайте подивимось. Хто грав? Хто це? Громов? Ні, Бабенко. Бабенко програв повністю боротьбу йому. Да, от вам і футбол ми бачимо. 3-2. Ну, згадуючи перший матч, я як мінімум не думаю, що вже 4-4, але... 4.